Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Грибельник та сурдоперекладачка Юліана Пугавкіна. І про події четверга від наших журналістів. Далі у випуску. Антирекорди продовжуються. Україна перетнула межу за 5 тисяч захворілих на коронавірус. За минулу добу ковід виявили у 5397 людей. Дніпропетровщина разом з Харківською, Одеською та Сумською областями у лідерах антирейтингу. У нашому регіоні захворіли понад 300 людей. У МОЗ нагадують прості правила особистої гігієни, які обезпечать від недуги. Мити руки, обробляти їх спеціальними дезінфікуючими засобами, уникати місць скупчення людей. При перших симптомах гострої вірусної інфекції звертатися до сімейного лікаря. Ми тільки перебудовуємо цю всю річ, пов'язану з реформою системи охорони здоров'я. Але ще раз наголошую, у всьому є певна межа. Ми скільки завгодно можемо це робити, але медична система просто банально не витримає, якщо ми не почнемо всі без виключення дотримуватися правил. Вогнеборці повністю ліквідували пожежі на Луганщині, повідомляє ДСНС України. Але деякі підрозділи все ж залишаються на чергуванні. Нагадаємо, 30 вересня вздовж лінії розмежування, а також на території Станично-Луганського, Новоайдарського та Сєвєродонецького районів почалися масштабні загоряння. До зони ураження потрапили 32 населені пункти. До приборкування полум'я залучили фахівців Дніпропетровської, Луганської, Донецької, Запорізької, Кіровоградської, Полтавської та Харківської областей. Рухнув дім. У Дніпрі по вулиці генерала Волівача зруйнувався двоповерховий приватний будинок, повідомляють у ДСНС області. Рятувальники, які виїхали на виклик, обстежили територію. Слідів пожежі не виявили. Проте до них несподівано вийшов господар будинку із опіками та саднами. Його ушпиталили до Дніпровської міської лікарні номер 2. Причини руйнування дому наразі з'ясовують. Невдовзі на місці події з'явився і господар, який відмовився давати будь-які пояснення. Проте у нього були виявлені опіки, значні опіки обличчя та рук, і він подальше був госпіталізований до другої міської лікарні. Подальше на місці події працювала слідча оперативна група. Щодо причин вибуху сказати нічого не можу, вони поки невідомі, і вони будуть становитися відповідно представниками поліції. Дніпро – одне з найбільш успішних міст за прозорістю та розвитком місцевого самоврядування. Такий висновок зробила Європейська асоціація агентств місцевої демократії «Альда». Під час конференції в Брюсселі асоціація та фонд імені Конрада Аденаура передали Дніпру відповідний диплом. Нагородження відбувалося в режимі онлайн. Мы в Днепре сейчас предоставляем очень большое количество возможностей для самоорганизованных граждан. И для нас это приоритет, поскольку люди – лучшие эксперты в вопросах улучшения собственных улиц и микрорайонов, где они проживают. Также мы сегодня качественно переформатировали состав общественного совета при мэрии и ввели туда известных как в городе, так и в стране людей, экспертов, общественников, у которых есть свое особое видение развития города и которые они готовы воплощать. Діджиталізація навчального процесу. Міністерство освіти розпочало випробування нових додатків для створення та ведення шкільних електронних журналів та щоденників. До тестування долучаться по декілька шкіл з кожної області. Випробування триватиме до 16 жовтня. Потім державні є-журнали та є-щоденники стануть доступними всім українським школам безкоштовно. Крок до європейського рівня обслуговування. У Дніпрі після капремонту відкрили правобережне управління соцзахисту населення. В оновленому приміщенні – нові комп'ютери, термінал для оплати послуг, дитячий куточок. Можна записатися до електронної черги, створені умови і для людей з інвалідністю. Спеціалісти ведуть прийом у системі Open Space. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. Олександр Бунаков – учасник АТО. Прийшов до правобережного управління соцзахисту населення оформити путівку до санаторію. Ділиться, приємно вражене, і приміщення змінилося до невпізнаності. До цього моменту тут, звісно, було весьма плачевно. Стандартний дитячий садик убитий. Але зараз зовсім інше справа. Просто приємно знаходитися тут. Я сам простий будівник, прорабом і проработав всю життя, тому я бачу качество отлично. Молодці. Найме віри власним очами дніпрянка Ірина.
Недавно стала пенсионером, хочу получить удостоверение ветерана. Стать на учет. Очень красиво, говорят, только открыли. Спеціалісти ведуть прийом у форматі Open Space. Кажуть, час приймання клієнтів значно скорочується. Субсидія. Опять? Да. І консультація. А, вот оно що. Ваш талончик. У нас тепер територія Open Space, как бы людям очень удобно. Они приходят, записываются, их сразу принимают. Видите, у нас нет толпы, как бы. Это очень удобно. І дуже швидко, в принципі, дуже просто. За електронну чергу людина звертається до спеціалістів, які надають різні види соціальних послуг. Найчастіше звертаються поодинокі матері, малозабезпечені, ті, хто хоче оформити субсидію, кажуть працівники центру. Він приходить на прийом. Якщо він хоче оформити документи, ми даємо бланки, він заповнює їх, ми їх приймаємо, збираємо пакет документів і здаємо в обробітку. Ремонтні роботи у центрі тривали 5 місяців. Тут абсолютно все нове, починає від стяжки, кафель, стіни, вікна, колони, тобто абсолютно все. Так же саме зроблений, предусмотрений санузел для осіб з інвалідністю, тому що раніше ні санузла для осіб з інвалідністю не було, ні пандуса не було. Правобережне управління соціального захисту населення обслуговує понад 160 тисяч мешканців. Їм доступні 8 десятків соціальних послуг. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Зелені номери. Такі номери для електромобілів почали видавати в Україні. Про це повідомили в МВС України. Автівки з такими номерами зможуть паркуватися у спеціально відведених місцях, на яких буде безперебійний доступ до зарядних станцій. Також кермувальники зможуть користуватися перевагами дорожніх знаків для електромобілів, крім електромобілів, та станція зарядки електромобілів. Однак водіїв попереджають, дорожні камери будуть розпізнавати їхнє авто як звичайні. Жнива у розпалі. Аграрії Дніпропетровщини збирають пізні зернові культури. Уже у Коморі понад 133 тонни проса, гречки, сорго та кукурудзи. В обласному управлінні агропромислового розвитку кажуть, цьогоріч погода сприяла доброму врожаю ранніх зернових. Регіон зібрав майже 3 мільйони тонн зерна. А от з пізніми культурами ситуація інша. Через сильну посуху їхня врожайність подекуди у кілька разів нижча за торішню. У сухий ґрунт фермери сіють зараз і озимі. Однак сподіваються рясних дощів. Микола Лукицький знає про кукурудзу все. Агрономом працює багато років. Розповідає, вже навесні, коли сіяли, розуміли, цьогоріч бажаного врожаю не дістануть. Хоч і дотрималися технології, підживили ґрунт. Корективи у плани внесла посушлива погода. Це ризик, особливо в період вегетації рослин. Цьогоріч врожайність кукурудзи в рази менша торішньої, коли подекуди збирали по 80 центнерів з гектара. А зараз же просто сміх. Подивіться на початки, каже Микола Лукицький. Маленькі і на багатьох лишень по 10-15 зернин. Минула річ було... І 80 було центнер з гектара, і було 83, по-разному. Ну, середня була більше 60 центнер. Цьогоріч врожайність, ну, виходили на 25, на 30. Практично усе життя працює на землі і Василь Гурін. Говорить, сільським господарством мають займатися оптимісти, бо надто багато факторів позначаються на врожаї. Неможливо нічого передбачити. Каже, цьогоріч ячмінь був кращим за минулорічний. Ріпаки ж набагато слабші через квітневу і березневу посуху, а пшениця через засуху і приморозки. Не порадували і кукурудза із соняшником. Кожен рік воно буває різне по врожайності. То ранні культури, то пізні дають кращий врожай. Минулого року пізні дуже хороші врожаї були. Цього року пізні не дали. Збирання соняшника закінчили 17,5 центнер. Минулого року було 26,5. Ну, майже на 9 центнер. Ну, це... Так сказати, ну, чувствується різниця. А зараз у сухий ґрунт сіють озимі, каже фермер. За останні 3 місяці випало лише 22 міліметри опадів. Середньомісячна ж норма – 25-35. Тому площі під ріпаки вони зменшили майже вдвічі. Замість 800 гектарів засіяли тільки 350. Якщо чекати дощів, відзначає аграрій, буде запізно вкидати зерно в землю, бо пізні посіви не дають гарних врожаїв. Тому збільшуватимуть площу пшениці. У нас 5,5 тисяч гектар, 1000 гектар. Є можливість зрошувати. Зрошення, звичайно, дуже підвищило врожай. Ну, ціна води дуже висока, ну і
собівартість продукції була дуже висока. Ну, якби держава тут в таких хоча б моментах допомагала, ну, було б набагато краще. Вартість води буде складати 50% повністю собівартості продукції. Дуже дорога вода. Нині жнива пізніх культур у розпалі. На Дніпропетровщині вже зібрали понад 133 тонни проса, гречки, сорго та кукурудзи. Експерти кажуть, строки збору, зокрема кукурудзи, затягнулися. Усе через прохолодну весну та запізнілу вегетацію рослин. Це позначилося на дозріванні зерна. Збір буде менший за прогнозований по всій країні. Але низьку врожайність кукурудзи відкоригують за рахунок посіяних площ. Цьогоріч вона рекордна для України, говорять в Інституті зернових культур. В цьому році у нас найбільша площа. За всю історію України ми засіяли 5-4 мільйони гектарів. Раніше ми до цієї цифри не доходили. Так, зазвичай так 4,5, там 4,7, 4,9 висівалося, це 5,4. Ну, безумовно, це і вплине і на загальному зборі, тому що площа розширилась. Ну, побачимо, скільки ми зберемо, але я думаю, що приблизно десь цифра буде близько 30 мільйонів. Це дуже великий вал. На сьогодні аграрії України зібрали десь 1/5 від засіяних кукурудзою площ. Завершити збір планують до листопада, кажуть в Інституті зернових культур. Альона Вєтрова, Марія Требушенко, Євген Коденцов, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому це всі новини. Бажаю вам приємного дня. А більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!